Вітаю вас в ефірі «Тема дня». 14 листопада – Всесвітній день боротьби із цукровим діабетом. Про проблеми людей із цим діагнозом сьогодні говоримо у програмі. У нас в гостях Тетяна Скарлиш, заступник начальника управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Я вас вітаю, пані Тетяна. Доброго вечора. Доброго вечора, пані Оксана. Доброго вечора. Хочу запитати, аби ви нам розказали загалом, яка кількість хворих на цукровий діабет в нашій області, скільки з них інсулінозалежних? В першу чергу я хочу наголосити, що цукровий діабет – це невпинно прогресуюче хронічне захворювання, яке через високий рівень інвалідності і самосмертності є не тільки медичною, а й соціальною проблемою. Недарма сьогодні визначений такий день боротьби із цукровим діабетом, адже Всесвітньою організацією охорони здоров'я цукровий діабет визначено неінфекційною пандемією. Кількість хворих на цукровий діабет невпинно зростає з кожним роком в цілому світі і в нашій Україні, зокрема, і в нашій області. Зокрема, статистика говорить, що на сьогоднішній день в світі налічується близько 400 мільйонів хворих, які мають дану патологію. В Україні таких пацієнтів є 1 300 000, в області 37 тисяч хворих, з яких 4700 – це є пацієнти, які потребують інсулінотерапії, в тому числі 255 дітей. Ви знаєте, що щорічно в області виявляється понад 2,5 тисячі таких пацієнтів. І я хочу сказати, що це лише вершина айсберга. Адже, ви знаєте, ми звикли, що за своє здоров'я має відповідати лікар, має відповідати ще хтось, але не ми. Тому зараз, коли йде реформування охорони здоров'я, повірте, оця відповідальність за своє здоров'я, в першу чергу, майже на 50% буде лежати на самому пацієнтові. Адже пацієнт має хоча б раз в рік пройти медичний огляд. А саме, що стосується цукрового діабету, такий пограничний і ризикований вік – це 40 років. 40 років потрібно здати кров на міст цукру і подивитися, звернутися до фахівця. І більшості такі пацієнти звертаються вже з клінічними проявами захворювання. І коли це захворювання протікає, скажімо, вони не знають, що навіть це захворювання в них є. Тому звертаюся до наших телеглядачів бути уважним до свого здоров'я. Хочу вас перебити, ще додати ще одну статистику Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вони говорять про те, що кожні 15 років кількість хворих подвоюється. Тобто, якщо ми зараз маємо 37 тисяч в області, через 15 років ми можемо мати вже 74 тисячі хворих. Зачепимо ще питання фінансування. Якщо кількість хворих збільшується, з фінансуванням трохи ситуація не така. Цьогоріч профінансування на 40% інсулін. Я хочу попросити наших режисерів показати, в нас є відеоінформація. Ми просили вказати в управлінні, яка сума була минулого року виділена на інсулін – це 26 мільйонів, а в 2018 році – 16. Тобто 12 мільйонів гривень маємо дефіцит на закупівлю препарату. Я відповідаю зараз, так? Так, так. Пані Оксана, звичайно, як я вже зазначила, що це є загальнодержавна проблема, адже таких пацієнтів збільшується, і ви знаєте, що тут є діти і так далі. Тому державою прийняті відповідні кроки, зокрема, є постанова Кабінету міністрів України від 23.09.16 року за номером 239, деякі питання відшкодування вартості препаратів інсуліну. І, зокрема, з 1 січня цього року в нас є запроваджена реімбурсація інсуліну. Хочу сказати, що таке реімбурсація? Тобто це відшкодування вартості лікарського середника через аптечну мережу. Зокрема, в нашій області створений, як ви запитували вже, електронний реєстр, де кожен пацієнт, в якого діагностовано дану патологію, він вноситься в цей електронний реєстр. Є обласний, є загальнодержавний цей реєстр, тобто кожен лікар, який безпосередньо курує даних пацієнтів, він є користувачем першого рівня, він володіє ситуацією і він знає і веде облік оцих всіх пацієнтів. В електронному реєстрі також вказується і терапія, якою лікують даного пацієнта, зокрема, види інсулінів, які він приймає, для того, щоб можливо було прорахувати вартість лікування кожного пацієнта, а потім і загальнообласний бюджет, який має складати на витрати в даній категорії.
Хочу сказати, що на сьогоднішній день в електронний реєстр внесено 4700 пацієнтів. І на сьогодні виписано 32 426 рецептів на суму 21 526 тисяч гривень. Як ви зазначили, звичайно, що медичною субвенцією цього року виділено 16 675 тисяч. І це фактично покриває 40-45% лише цієї потреби, яка потрібна для того, щоб забезпечити інсулінами весь контингент наших пацієнтів. І хочу сказати, що склалася вже і критична ситуація. Повірте, що дані кошти, вони мали бути погашені коштами з місцевих бюджетів. На жаль, цього не сталося, і тому держава також прийняла відповідні рішення. І зараз, на даний час, уряд перерозподілив деякі видатки державного бюджету, які передбачені Міністерству охорони здоров'я України на 2018 рік, та здійснив розподіл медичної субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам. Зокрема, ви вже назвали суму, і ми ще раз зробили обрахунок на сьогоднішній день оцієї потреби. Зокрема, понад 8 мільйонів гривень нам не вистачає, щоб закрити всі ці проблемні питання, зокрема, закрити дефіцит коштів на препарати інсуліну. І хочу сказати, що зараз додаткові кошти, вони виділені. І 100% кожен пацієнт до кінця місяця, це вже буде остаточно, ви знаєте, буде процедура, буде забезпечений цими препаратами і через аптечну мережу, яка є згідно Кабінету міністрів, згідно постанови Кабінету міністрів, у нас є аптечну мережу, буде здійснюватися оцей виділення препаратів інсуліну. Місяць тому міські чиновники заявляли про те, що у бюджеті немає 4 мільйони гривень на те, щоб закупити інсулін. Я пропоную зараз послухати коментар міського відділу охорони здоров'я Ростислава Левчука стосовно цього питання. Десь приблизно місяць назад в нас сталася критична ситуація. Ми про нього говорили, що другої половини субвенції держава не виділила. І тому перед міським бюджетом стала проблема виділення додаткових коштів для покриття цієї заборгованості по препаратах інсуліну. В результаті перерозподілу внутрішніх резервів бюджету комунальних підприємств нам вдалося знайти 1 мільйон гривень для покриття якогось періоду і забезпечити в першу чергу дитяче населення, дітей ми в першу чергу забезпечили і частково забезпечили дорослих. Йшла мова про 4 мільйони, відповідно, ми 1 мільйон покрили, ми очікуємо покриття решта суми. Тому сьогодні в нас є домовленість там, з 78-ю аптекою, 126-ю аптекою про те, що вони будуть давати кредит, тобто видавати інсулін, а ми потім покриємо ці видатки з перерозподілених коштів обласною радою. Бачимо, місто вже знає про те, що будуть отримані додаткові кошти на інсулін, і вони вже домовляються про кредит з аптеками, аби зараз брати ліки, а потім повертати гроші. Ну, зрозумійте, що це є відповідна процедура, фінансова процедура, яку треба витримати. Кошти є, перерозподіл управління охорони здоров'я здійснений, і я вже ще раз кажу, що ці кошти будуть направлені в аптечну мережу безпосередньо для оплати і закупівлі інсулінів, тобто кожен пацієнт отримає дані препарати. Нестача коштів на інсулін – взагалі не тільки проблема Тернопільської області. Наші колеги з Харкова, Сум, Черкащини, Закарпаття, Волині, Чернігівщини також заявляли про те, що в них в області така сама є проблема, і вони взяли коментар в Уляни Супрун, міністерки охорони здоров'я. Я пропоную зараз послухати, що вона каже стосовно цього. Коли ми побачили насправді скільки є пацієнтів, вони ну їх десь 170-180 тисяч. А на папері нам давали з регіонів, що було 230 тисяч. То колись місцева влада не мусила дооплачувати свою частину, бо вони повно мертвих душ поставили на списку і не мусили купувати для мертвих душ інсулін. А тепер, коли ми бачимо правдиві цифри і ми даємо 50-60% того, що є потрібно для інсулінозалежних, а решта має від місцевого бюджету, вони гальмують процес і не хочуть закуповувати. Ми зараз говоримо з Національною службою здоров'я і з доступними ліками, подивитися, чи ми на наступний рік можемо мати перехідний період, а тоді вже перейти на повне фінансування.
Скажіть, чи актуальні слова пані Уляни Супрун і стосовно нашої області? І як на наступний рік ми будемо фінансувати закупівлю інсуліну? Закупівля інсуліну буде відбуватися по тому самому принципу, тобто реімбурсація, яка регламентована постановою Кабінету міністрів. Хочу зазначити, що Уляна Супрун, вона тут згадала програму «Доступні ліки», адже ви знаєте, що реімбурсація проводиться інсулінозалежним пацієнтам, так? Тобто закупівля інсуліну, препаратів інсуліну. А є в нас ще цукровий діабет таблетований, так? Тобто цукровий діабет другого типу. Зокрема, в нас є 35731 такий пацієнт, і безпосередньо дані препарати вони отримують саме по програмі «Доступні ліки», які дуже позитивно використовуються ці кошти, і дана програма дуже гарно зараз впроваджується в Тернопільській області. Зокрема, хочу сказати пару слів по цій програмі, якщо є час, звичайно, щоб наші глядачі знали не тільки за цукровий діабет, але і за інші нозології, які безпосередньо отримують пацієнти по даній програмі. Це, зокрема, 643 тисячі хворих, які мають серцево-судинні хвороби. Як я вже казала, 35 731 пацієнт на цукровий діабет другого типу і 4 793 хворих на бронхіальну астму. Саме ті нозології, вони відшкодовують вартість лікарських засобів через дану програму, «Доступні ліки». Проте, які ще проблеми є у діабетиків нашої області, ми запитали Романа Островського, голови громадської організації «Об'єднання батьків, дітей і молоді Тернопілля», які хворіють на цукровий діабет «Діадім». Я пропоную послухати зараз його телефоном. Проблем багато є. Багато було проблем з тим, що до якого лікаря попасти, хто який лікує. На великий жаль, я дізнався, що в нашій області тільки троє дитячих ендокринологів. Чуєте, на таку область велику троє дитячих ендокринологів. Це двоє обласні дитячі лікарні і одна в місті Чорткові ще є. Це дуже мало. Мало. Тим більше, що цукровий діабет сьогодні, як ніколи, зростає, тобто відновлюється. Тільки за цей рік, по даних облздравуправління, у нас 35 нововиявлених дітей. Це у той час, коли в минулому році і за минулі роки це було 10-12 дітей, а тепер 35. Наприклад, внучку свою, для того, щоб нормально жити, нормально спілкуватися, це в середньому йде 5-6 тисяч в місяць додатково в сім'ї на діабет. А от на тест смужки для глюкометрів це люди купляють на свої кошти. Діткам виділили тільки цього року по 12 коробочок. Що це таке? Це вистачає буквально на півтора-два тижні. А решта купляють за свої гроші. І уявіть собі, скільки треба коштів, якщо в середньому йде нормально вимірювати рівень цукру в крові, то це йде дві коробочки в тижні. А коробочка коштує 350 гривень. Тобто помножте 350 за 700 гривень у тижні, то йде біля 4 тисяч, які батьки повинні мати для того, щоб мати ці тест-мушки. Ще пан Роман нам в телефонній розмові сказав, що з 5 тисяч інсулінозалежних, 2 тисячі – це молодь, в тому числі і діти. Ще процитую президента Міжнародної діабетичної асоціації України Людмилу Петренко. Вона зауважила, що останнім часом помітно збільшилася кількість хворих на діабет серед дітей. І сумно, адже тенденція така, що вони не схильні до цього генетично, а вже є новими носіями хвороби. Тобто бачимо, що ситуація погіршується. І тому хотіла запитати, чи є в області якась програма, яка би допомогла з фінансуванням вирішення проблеми цієї. Дякую, пані Оксана. Ви знаєте, що дійсно ці питання надзвичайно актуальні, тому що цукровий діабет, фактично, ми навіть вже розглядати її як патологію, як хворобу, вже навіть не розглядається, як спосіб життя. Тому що цією хворобою за кордоном люди повноцінно живуть, і ми маємо також вчити наших пацієнтів жити з цією хворобою, повноцінно жити. Тому що дійсно зараз дуже багато молоді мають дане захворювання. І, звичайно, що ці аспекти мають надзвичайно важливе значення, починаючи із таких, здається, елементарних правил, це і дієту
фітотерапія, і спосіб життя тощо. Кожен пацієнт має знати, відповідно, навіть збільшуючи фізичну нагрузку, скільки одиниць інсуліну він має собі ввести. Тобто він має вчитися жити з даним захворюванням, якісно жити. Тому саме освітня робота – це є надзвичайно велика, і саме коли йде зараз реформування первинної ланки, сімейний лікар має розповісти, як з цим захворюванням людина має справлятися і вести повноцінне життя. Це раз. Звичайно, що стосується вузьких спеціалістів, дійсно, як вже акцентовано, вузьких спеціалістів нам дійсно бракує, але я думаю, що це є тимчасове явище. Ви знаєте, що зараз де імміграція, і кожен лікар на таку зарплатню, звичайно, шукає собі десь місце краще. От, але трагедії в нашій області на даний час, я вважаю, що немає. Хочу ще зазначити, що стосується виробів медичного призначення, які були згадані. Ви знаєте, коли приходять в лікувальний заклад кошти на медична субвенція приходить, і фактично 80, навіть більше відсотків це йде на заробітну плату, потім енергоносії тощо, і повірте, на медичні препарати і вироби медичного призначення залишається 2-3 максимум відсотки. Тому повірте, зараз говорити за 100% скажімо, забезпечення не інсулінами. Інсуліни – це зовсім інше. Вироби медичного призначення, що стосується, ми поки що мріємо, але є в нас зараз програма, яка прийнята в нас нашими депутатами, обласною радою, це «Здоров'я Тернопілля», де також вписані аспекти, зокрема, і проблематика, що стосується цукрового діабету, що стосується виробів медичного призначення. Я думаю, що при коштах, які є в обласному бюджеті, ви знаєте, що обласна рада нам дуже активно допомагає, і будуть депутати голосують за це все. І я думаю, що ситуація буде покращуватися. Дякую. Ви згадали про зарплату, також ми не можемо оминути це питання, оскільки в вересні голова профспілки медиків Володимир Кузів говорив про те, що до кінця року ми будемо мати заборгованість по зарплаті медикам у 120 мільйонів гривень. Я пропоную ще раз згадати, як це було, у коментарі Володимира Кузєва. На сьогоднішній день на 1.09 заборгованість по області становила 57 мільйонів 300 тисяч. Саме більше у нас боржники, ну, в принципі, зараз, скажімо так, борги мають більше всього Бережанський район, Чортківський, це близько 4-5 мільйонів, вже заборгованість, Гусятинський і Кременецький, як можна назвати, так? От цих 4 людини найбільше, це 4-5 мільйонів з лишнім заборгованість. Можливо, ще й зараз до кінця цього місця може і вирости. А взагалі до кінця року нам не буде вистачати на нашу область, поки що за прогнозами, близько 120 мільйонів гривень. З рахуванням оцих 30 мільйонів, які недостатні для міста Тернополя. Ну, питання одне, що ми будемо робити з заборгованістю. Я думаю, що ми ще все одно якісь акції протесту при нефінансуванні, при наших заробітних платах медичних працівників 3-4 тисячі, то я думаю, що питання буде. Якщо ж їх залишити, вони і так обділені, вийдуть відпустки без збереження, ніхто за це гроші не платить. Скажіть, будь ласка, як це питання буде вирішувати? Хочу ще раз наголосити, що відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 7 листопада 2018 року за номером 813 для Тернопільської області додатково спрямовано 40 мільйонів гривень. Дані кошти передбачені, як я вже зазначала насамперед, на оплату праці з нарахуваннями, а також на лікування хворих на хронічну наркову недостатність методом гемодіалізу, хворих на цукровий діабет. На цукровий діабет ми вже розказали чуть-чуть. І що стосується заробітної плати, що валова оця більшість оцієї суми, звичайно, піде на покриття заборгованості заробітної плати. Додаткова потреба в коштах для забезпечення фондом оплати праці до завершення бюджетного року на даний час вже по останнім підрахункам становить 68 мільйонів гривень. Адже ви знаєте, що в нас були і неодноразово в засобах масової інформації зверталися працівники екстреної медичної допомоги. Тут ми 100% обласна рада виділила, тричі виділяла на кошти, і цей борг погашений. Є райони, я хочу наголосити, де є найбільша заборгованість, котра становить більше 5 мільйонів гривень. Це, зокрема, Гусятинський, Заліщицький, Кременецький, Підволочиський. Але хочу також відмітити райони, які дуже добре спрацювали. І
які, де проблеми з забезпеченням фондом оплати праці на даний час немає. Це, зокрема, Тернопільський, Збаразький, Зборівський, Триболянський. Звичайно, ми сподіваємося ще також на допомогу місцевих бюджетів. І оці додаткові кошти, які прийшли, вони всі будуть спрямовані на погашення заробітної плати. І я думаю, що Новий рік ми вийдемо без заборгованості на заробітну плату працівників медичної галузі. А на сьогоднішній день є заборгованість в якихось з районів? Звичайно, є. Я ж сказала, що найбільша заборгованість, більше 5 мільйонів гривень, це є Гусятинський, Залічицький, Кременецький, Підволочиський райони. Це більше 5 мільйонів гривень. Це за який період, за місяць, за два чи наразі? Це заборгованість, вона є річною, розумієте, за рік. І ми просто зараз вираховуємо потребу, скільки нам залишилося покрити в цій заборгованості до кінця року. В місті також є, в місті Тернополі, в обласному центрі також є заборгованість. Прогнозують наразі заборгованість, як може бути, оскільки не вистачає зараз коштів. Пропоную зараз послухати також Ростислава Левчука, коментар стосовно того, скільки саме коштів може не вистачати. Того перерозподілу, який провів уряд, буде недостатньо для покриття всієї заробітної плати. Разом з тим ми написали листи до керівництва обласної ради і облдержадміністрації про ту ситуацію, яка склалася в місті, і очікуємо позитивного рішення. Про яку суму дати, скільки ще необхідно? Мова йде про виділення нам пропорційно до відсотку заборгованості 8,5 мільйонів, 9,5 мільйонів в таких межах. Отже, розуміємо, що все-таки не вистачати буде якоїсь суми, але є ще час, ймовірно, ситуація може також змінитися. Звичайно, зараз ведеться оцей перерозподіл, і я думаю, що ми в Новий рік війдемо, звичайно, з допомогою місцевих бюджетів, ми без цього не обійдемося, війдемо без заборгованості. А вже на 19-й рік трохи з кращою ситуацією буде екстрена медична допомога, адже вже анонсовано було про те, що буде вона профінансована набагато краще. Чи можете ви детальніше розповісти? Я хочу сказати, що дійсно цього року ми приділили надзвичайно багато уваги саме екстреній медичній допомозі і саме погашенню заборгованості із заробітної плати. Тричі, як я вже зазначала, що виділялися кошти з обласного бюджету, і наші депутати проголосували, щоб погасити цю заборгованість. Вона на даний час погашена повністю. Хочу зазначити, що в проекті закону України про державний бюджет на 2019 рік вперше передбачаються кошти на реалізацію пілотного проєкту щодо розвитку системи екстреної медичної допомоги. І хочу похвалитися, що на ці видатки для нашої області спрямовано 10,5 мільйонів гривень, і наша область війшла в п'ятірку отих пілотних областей, які от зараз будуть розглядатися в пілоті. Зокрема, серед них Вінницька, Донецька, Полтавська, Одеська області і наша Тернопільська. Ці кошти підуть на підвищення кваліфікації медичних працівників, на підвищення рівня оплати праці з кваліфікацією парамедик, екстрений медичний технік та лікарів медицини невідкладних станів, які будуть вчитися, які будуть проходити відповідні тренінги. І я думаю, що цей пілотний проєкт з реформування саме екстреної медичної допомоги успішно буде втілюватися в 2019 році. І ми будемо бачити вже результати на місцях по наданню вчасної і якісної медичної допомоги. У нас ефірний час вже вичерпується, але ще не можу вас не запитати стосовно того, яка ситуація зараз із сімейними лікарями, скільки декларацій підписано в області, і скільки медзакладів уклало договори із Національною службою здоров'я. Ви знаєте, що в нашій області стартувала підписна кампанія, і, зокрема, станом на сьогодні в електронній системі охорони здоров'я зареєстровано 44 лікувально-профілактичних заклади, 697 лікарів. З початку підписної кампанії підписано 619 671 декларація про вибір лікаря, що надає первинну медичну допомогу, що становить 59%. І коли от ми сьогодні вже дивилися на карту по Україні, і на якому рівні ми з іншими областями, ми на п'ятому місці по підписній кампанії. Я вважаю, що це є непоганий результат. Звичайно, хочеться, користуючись нагодою, звернутися до всіх наших телеглядачів, не зволікати, йти підписувати декларації, обирати собі сімейних лікарів, адже це і покращить надання медичної допомоги. І, звичайно, що лікувальний заклад отримує більше коштів на розвиток і на надання
допомоги. Дякую. На прийом дуже дякую, що звітали до нас у гості і розповіли багато важливого сьогодні на тему і цукрового діабету, і заробітної плати, і кількості підписаних декларацій. Я глядачам нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Тетяною Скарлош, заступником начальника управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ТТБ.